Колектор на вулиці генерала Попеля ремонтують. Судовий розгляд справи Миколи Романчука триває. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Співробітники Миколаївводоканалу розпочали відновлення роботи каналізаційного колектора на вулиці генерала Попеля, що у Корабельному районі. Про це повідомив під час брифінгу директор підприємства Борис Дуденко. Колектор діаметром 400 мм, який знаходиться біля проспекту Богоявленського по вулиці генерала Попеля, провалився на минулому тижні, і справа ускладнювалася ще тим, що на цьому місці без жодних дозвільних документів знаходяться тимчасові споруди ринку під назвою, якщо я правильно пам'ятаю, ринок Фенікс. Ці споруди потрібно було демонтувати, люди повинні були піти з цього місця для того, щоб дати нам можливість ремонтувати цей колектор. Була відремонтована ділянка приблизно 12 метрів, все складалося добре, але, на жаль, колектор почав руйнуватися трошки вище, ближче до вулиці Океанівській, і тому знову ми отримали замулення піском та відходами залізобетону того колектору, що ми проклали. Зараз він промивається, ми наразі налагоджуємо роботи по відновленню. Ще буде відновлено близько 40-50 метрів. Аварійний ремонт підприємство виконує за власні гроші. Закінчити роботу планують протягом 7 днів. Якщо не буде якихось форс-мажорів, тому що комунікації під землею знаходяться і що там невідомо. Грунти наші дуже такі, ну, скажімо так, вони піщані. Грунти вони не дають можливості отак локально це все робити, є суви, є таке інше, то проблем вистачає. 19 серпня внаслідок ремонту колектору в будинку на вулиці генерала Попеля водою затопили підвал. Співробітник водоканалу відкачував воду, проте вона все одно піднімається. Ми їм допоможемо, але вже виходили з ними на місце, спілкувалися. І справа в тому, що це є проблема управляюча компанія, я маю на увазі балансоутримувача. Це є більш їхня проблема, тому що випуски з дому є не загерметизовані, зумферні колодці є, вони в дуже поганому стані, теж не загерметизовані. Якби це було в нормальному вигляді, то цього не відбулося. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському центральному районному суді відбулось чергове засідання у справі Миколи Романчука, якого звинувачують у отриманні хабара. Суддівська колегія у складі Олександра Чулупа, Володимира Олейнікова та Світлани Скрипченко розпочала засідання на півгодини пізніше офіційно визначеного часу – об 11:30. Прокурор Юрій Папуша, через відсутність якого було перенесене попереднє слухання, подав суддям клопотання щодо використання у даному провадженні матеріалів з іншої справи. Адвокатка Миколи Романчука Вікторія Кіріна клопотання з боку обвинувачення заперечила. Говорить, за законом прокурор мав надати ці документи захисникам обвинувачуваного. Сторона захисту звертала увагу, що в порядку статті 290 КПК України за стороні захисту не було своєчасно надано доступ загалом до ухвали апеляційного суду, яким було надано дозвіл на проведення негласних слідчих розшукових дій в рамках даного провадження. І відповідно до вимог КПК України та судової практики, в тому числі практики Верховного суду, не розкриття в порядку статті 290 перед переданням справи до суду вказаних матеріалів має наслідком визнання таких доказів недопустимими. Суддівська колегія погодилася з думкою захисту та не задовольнила клопотання прокурора. Перед тим, як залучати матеріали до справи будь-які, вони обов'язково мають бути відкриті стороні. Те, що ви зараз робите, можна зрозуміти так, як те, що ви категорично не бажаєте їм відкривати. Під час сьогоднішнього засідання мали допитати останнього і ключового свідка з боку обвинувачення – Максима Гламаздіна. Втім, він не з'явився, хоча у будівлі суду сьогодні перебував і залишив клопотання, у якому пояснив причину своєї відсутності. Зв'язку з тим, що
його ніхто офіційно не викликав в якості свідка по даній справі. Просить перенести засідання, якщо воно не може відбутися без його участі, на другу половину вересня, у зв'язку з тим, що його адвокат знаходиться у відпустці і не має можливості прийняти участь в засіданні разом з ним. Згідно Кримінально-процесуального кодексу України, свідок не має права заявляти клопотання. Тому адвокатка Вікторія Кіліна запропонувала застосувати привід свідка. Сторона захисту наполягає на тому, що це є ключовий свідок сторони обвинувачення, і він є ключовим свідком і для сторони захисту. І враховуючи те, що це є не перша неявка свідка, і у нас і змінювався порядок дослідження доказів якраз у зв'язку з його неявкою, і відкладалися одноразово судові засідання у зв'язку знову ж таки з неявкою свідка. Тому ми просимо суд вжити відповідних заходів реагування, в тому числі щодо винесення ухвали про здійснення приводу в разі наявності такої можливості, оскільки у нас справа необґрунтовано затягується. Судді пішли до нарадчої кімнати. По перерві оголосили вирок. Якщо підозрюваний обвинувачений свідок потерпілий, цивільний відповідач, який був встановлений цим кодексом порядку, викликаний судове засідання не з'явився без поважних причин, до нього може бути застосований привід. На підставі вище викладеного, порушуючи частину 2 статті 139, статті 140, частини 2, 3, статті 142 КПК України, колегія суддів ухвалила клопотання захисника Кіліна про примусовий привід свідка Гламаздіна задовольнити. На цьому час відведений для слухання завершився. Судді оголосили дату наступного засідання – 10 вересня 14.00. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня 2016 року Миколу Романчука затримали правоохоронці за підозрою у отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання земних надр, необхідних висновків і узгоджень. А також обіцяв у подальшому не чинити перепон у господарській діяльності. І поки це все, наступний випуск новин дивіться о 8:00.